Доброго вечора усім, хто зараз з нами. Ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Відсьогодні на полях Тернопільщини молотять пшеницю. Вступна кампанія на завершальному етапі. Найбільше абітурієнтів зареєстровано на гуманітарні спеціальності. Чи якісна вода, яку постачає жителям обласного центру «Тернопільводоканал»? На Тернопіллі розпочинають молотити озиму пшеницю. Аграрії сподіваються, що погода сприятиме жнивам. Наразі закінчують збирати ячмінь. Про це дивимось далі. Урожайність цьогоріч непогана, каже директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Андрій Хома. Вже намолотили 20 тисяч тонн ячменю. Розпочали збирання озимого ячменю, 50% площ зібрано, вже маємо намолочено більше 20 тисяч тонн озимого ячменю. Розпочали збирання озимого ріпаку, 15% зібрано площ. Так само хочу сказати, що урожайність озимого ячменю не гірша поки що, як в минулому році. Я думаю, що вона і не буде гірша. Зараз так само по урожайності озимого ріпаку урожайність на 2 центнери вища, ніж була в минулому році. Я сказав, зібрано тільки 15% площ. Цьогоріч посіяли ранні зернові на площі 200 тисяч гектарів. Це трохи менше, ніж торік, зауважує Андрій Хома. Весняна погода не дозволила посіяти більше. Пшениці посіяно достатньо, забезпеченість продовольчим зерном буде, тим більше, що ми завжди себе забезпечуємо 10 разів більше потреби нашої. Звичайно, хотіло б це єдине, що зараз на даний період, щоб встановилася погодні умови, і я думаю, на слідчий тиждень, якщо буде стояти нормальна погода, сонячна, без опадів, то ми повністю розпочнемо, повним темпом розпочнемо жнивувати. У південних областях жнива завершується. Звідти надійде вивільнена техніка, щоб скоріше зібрати хліб у нашому краї. Якщо погода дозволить, то жнива на Тернопільщині завершить до середини серпня. Вступна кампанія на завершальному етапі. Вже закінчився прийом документів на спеціальності, де проводять творчі конкурси. Найбільше бажаючих вступити на гуманітарні напрями. Бачили рейтинги наші журналісти. Цьогоріч на гуманітарні напрями підготовки скоротили державне замовлення на 10%. Проте абітурієнтів на ці спеціальності не поменшало. Найпопулярніший факультет у педагогічних вищих навчальних закладах і далі іноземна філологія. Тут на одне місце до 10 претендентів. Спочатку конкурс на бюджет в 3 хвилі, так? Тобто дається там 4 дні, 3 дні і знову 3 дні до зарахування на бюджет. Після цього оголошується рейтингові списки на контрактну форму навчання і вже після цього можливо ваш подання контракту. Додаткові випробування проводять при вступі на журналістику, фізичне виховання, мистецькі спеціальності. Необхідно побачити творчі або фізичні здібності абітурієнта, кажуть фахівці. Припинили подавати документи ті, які спеціальності мають творчі випробування. Відповідно до розкладу, з 21 липня почалися творчі конкурси. Зараз, сьогоднішнього дня, відповідно до розкладу, навчальний заклад триває творчі конкурси. А таких спеціальностях, де не передбачені ступні випробування, творчі конкурси, документи подають, тобто сертифікати, до 31 липня. Абітурієнтка Наталя приїхала з Хмельницької області вступати до одного з тернопільських вищих навчальних закладів. Дівчина хоче стати дизайнером. Вже брала участь у творчому конкурсі і сподівається на добрі результати. Ну, я очікую на хороші результати. Я дуже добре здала зовнішнє. Надіюся на вступити на державну. Технічні спеціальності наразі більше популярні на ринку праці. Однак абітурієнтів тут удвічі менше, ніж на гуманітарний фах. Ми вже перебільшили кількість заяв минулорічної вступної кампанії. На даний час до університету подано більше 4 тисяч заяв на денну форму навчання на перший курс. Ну, як завжди, найбільшою популярністю користуються комп'ютерні напрями підготовки. Це є комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, програмна інженерія. Ми вже здійснюємо підготовку другий рік
досить така гарна, на гарний напрям підготовки – це безпека інформаційних і комунікаційних систем, яка також користується популярністю. Через зменшення кількості бюджетних місць у державних вишах більше абітурієнтів у приватних. Однак сюди приходять випускники зі значно нижчими балами. Найпопулярнішою нашою спеціальністю, звичайно, є дизайн. Ну і, звичайно, цього року ще й туристичне обслуговування. Найбільшу подану кількість заяв дев'ятикласників, а найменш попиту користуються такі спеціальності, як бухгалтерський облік, на жаль, хоча це економічний вуз, і ресторанне обслуговування. Більше половини абітурієнтів подає документи в онлайні. Наразі працює спеціальна інформаційна програма «Конкурс». У ній зареєстровані усі вищі навчальні заклади України. У селі Петриків освятили новозбудований храм. Перша божественна літургія зібрала греко-католицьке духовенство і місцеву громаду. Подробиці у відеоматеріалі. 8 років знадобилося жителям, щоб звести храм. Кошти на будівництво збирали громадою. Освячення церкви стало справжнім святом для всіх присутніх, а людей зібралось немало. Жителі села Петриків і Тернополя прийшли у вишиванках. Отець Віктор вважає, будівництво храму згуртувало людей. Церква – це є громовідвід різних божих кар. І місце, де є місце Божого благословення. І тому, то бачачи цю святиню, ми думаємо, що це є тільки мури. Але заходячи до святині, ми заходимо в це місце, в стаєнку, Вифлеєм, де народжується Ісус Христос. Ми заходимо до Назарету, де проживав все життя Ісус Христос. Ми перебуваємо в цій церкві, одночасно перебуваємо на горі Тавор, де пообразився Христос. Заходячи до церкви, ми заходимо, виходимо на цю гору Оливну, де був розп'ятий Христос. Архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської української греко-католицької церкви Преосвящений владика Василій Семенюк очолив літургію. Перед початком служби владика поблагословив прихожан, дав настанови священику. Зібралося на посвячення, але чи вони будуть ходити у неділю, то багато залежить від вас. Як ви будете провадити ту пасту, як ви роз'ясните їм про ту заповідь Божу, що пам'ятай, чоловіче, день святий святувати, що кожний християнин повинен неділю вислухати службу Божу. Най Бог благословить всіх тут присутніх, ваших дітей, ваших внуків. Нехай то Боже благословення зійде на кожний дім. Нехай то Боже благословення зійде на нашу українську землю, на наш український народ. З особливою шаною і святковим настроєм йшла на службу громада села. Кожен з них доклався до будівництва. І хоча роботи попереду немало, основне зроблено. Сьогодні дуже хороше, велике свято. Я думаю, що для всього села, тому що то є так, то Божа благодать на все село, що якщо освячується церква, то є дуже добре. І, як то кажуть, ну, надзвичайний день, що можна святкувати, і то день нашого праздника. Рада дуже, що я вже дожила того дня, дочекалася до тої посвяти, і сонечко таке файне, і погода нам, переживали, що буде дощ. Але всі святі нам вимолили погоду, і я дуже рада. Нехай той храм стоїть на славу і людям, і нашим нащадкам. Ми старалися. Це є Божа благодать, і без Бога ні до порога. І таке, що духовно, то і словами не передаш. Особливий день. Такого свята чекали дуже, скажімо, і недовго, бо зашвидко побувалася церква. Але ми всі щасливі, що в нашому такому тут мікрорайоні ми таку гарну церкву збудували, бо діточки наші ходять. Якби було десь далі, певно, що б так не хотіли, не спішили до церкви. Так йдуть до церкви, я тим щаслива. Щаслива бабуся, коли бачиш свої внучечки йдуть до церкви, і діточки. І я дякую Господу Богу за все. Криміногенну обстановку в області та ефективність роботи правоохоронців у цьому році обговорили під час розширеного засідання колегії обласного управління МВС. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Про стан криміногенної ситуації, аналіз оперативно-службової діяльності у першому півріччі йшлося на розширеному засіданні колегії, яке відбулося в обласному управлінні внутрішніх справ. Зібрання проходило під головуванням начальника управління МВС України в Тернопільській області генерал-майора міліції Віктора Сака.
Для участі у колегії були запрошені представники облдержадміністрації, обласної ради, прокуратури та управління Служби безпеки України. Також у роботі засідання взяли участь керівники управління галузевих служб, підрозділів управління МВС та міськрайорганів міліції. Розпочинаючи нараду, керівник обласної міліції акцентував увагу присутніх на основних вимогах, поставлених міністром внутрішніх справ України Віталієм Захарченком. Так, пріоритетом у роботі міліції визначено принципове реагування на порушення вимог службової дисципліни і законності, проведення зустрічей із людьми та сприяння представникам мас-медіа у висвітленні їх роботи. Я акцентую цю увагу по всіх фактах, які негативні, не дай Бог, будуть у нас, значить, обов'язково будуть призначатися і проводитися службові перевірки. І працівники міліції, ще раз звертаю вашу увагу, відповідно до того, що звернувся міністр, я вам зачитую звернення і завдання, які поставлені перед нами, і особисто запевняю, що таку політику і підтримую і я, і подальше буду її підтримувати. З метою глибокого вивчення ситуації щодо реагування на звернення громадян у територіальних підрозділах внутрішніх справ, керівництво обласної міліції проводитиме виїзні прийоми громад. Відтак, учасники колегії перейшли до детального аналізу результатів своєї роботи. Виступаючі акцентували увагу на тому, що на території області впродовж першого півріччя поменшало тяжких та особливо тяжких злочинів, зокрема навмисних вбивств, тяжких тілесних ушкоджень смертельними наслідками, розбоїв, грабунків. Розкрито всі цьогорічні факти навмисних вбивств краще, ніж в середньому по державі розкривались на Тернопільщині і майнові злочини. У першому півріччі більше викрито злочинів у сфері протидії торгівлі людьми, суспільної моралі та кіберзлочинності. Менше скоєно злочинів у громадських місцях, на побутовому ґрунті, в стані алкогольного сп'яніння та неповнолітніми. На території області викрито 4 злочинних угрупування. Під час наради також було заслухано керівників тих служб та підрозділів, де заходи з викриття окремих злочинів здійснюють в недостатній мірі. З розглянутих питань колегія прийняла відповідні рішення. З початку року на Тернопільщині втопилися більше 20 людей. Влітку, в період активного відпочинку біля водойм, рятувальники закликають бути обережними. Як не перетворити таке дозвілля на трагедію, дивіться у сюжеті. З відкриттям купального сезону статистика нещасних випадків на воді регулярно зростає. У рятувально-водолазній службі області просять під час відпочинку не забувати про свою безпеку. З початку року ми вже маємо 21 потопельник. Останній потопельник це був вчора в Теребовлянському районі. В Теребовлянському районі житель села Ладичів з 56-го року народження. В тому числі маємо двоє діток. Це в Лановецькому районі і в Збаразькому місті Збаражі. 3,5 рочки, 5 рочків діти. Одна з причин нещасних випадків – необлаштовані місця для відпочинку. В області є тільки один паспортизований пляж – у Тернополі. Але начальник рятувально-водолазної служби стверджує, що їх могло би бути більше, адже станцій в районах області 7 – у Тернополі, Ланівцях, Бережанах, Гусятині, Чорткові, Заліщиках та Борщеві. Проте ці структурні підрозділи у важкому стані, фінансування не вистачає. Заборгована заробітна плата за минулий рік 30% за листопад місяць, а також за грудень місяць. І люди в зв'язку з недостатньою кількістю коштів в обласному бюджеті з 1 січня люди працюють в службі на 0,25, 0,50, 0,75 ставки посадових окладів. На сьогоднішній день залишилося в службі 48 чоловік. Людей на станціях не вистачає. Алкоголь та самовпевненість – головні вороги відпочинку на воді. Тому потрібно пам'ятати про прості правила безпеки. Особливого контролю під час перебування на березі чи у водоймах потребують діти. Звернення до наших батьків, наших матерів, щоб вони в першу чергу пам'ятали, щоб одних дітей не відпускали на водойми. І пам'ятали про це, що наші діти – це є наше багатство. І якщо ми не будемо відноситись до них з любов'ю і будемо нехтувати тими простими елементарними правилами, будемо пожинати оце, що і не раз ми чуємо і по радіо, і по телебаченню, що гинуть наші діти. Відпочиваючі стверджують, що елементарні правила поведінки на воді знають. Далеко не запливати, старатися не лізти, якщо ти не знаєш, чи глибоко чи ні в воді. Тобто, не знаю, може хтось, хто не вміє плавати, взагалі краще при березі тримати, щоб за ним хтось наглядав. Ну і ні в якому разі не йти самому. Щоб батьки дивилися за своїми дітьми, щоб вони не пропадали. Ну і побільше, можливо, рятувальників.
У разі нещасного випадку кожен повинен вміти надавати першу допомогу потерпілому. Найголовніше в екстремальних умовах – не панікувати. В першу чергу ми повинні перевірити в людині, чи є в неї пульс, чи є серцебиття. Якщо є пульс, значить приступаємо до штучного дихання не способом рот в рот або рот в ніс. Якщо відсутній пульс, значить паралельно робимо штучне дихання, не прямий масаж серця. Знання та виконання елементарних правил поведінки на водних об'єктах – запорука вашої безпеки та приємного відпочинку. Літо – пора, коли організм людини найбільше потребує вологи. Аби втамувати спрагу, тернополяни споживають воду зі спеціалізованих бюветів, купляють її у пляшках, однак не наважуються пити воду з крана, нарікаючи на її погану якість. Чи справді вода небезпечна для здоров'я – дивимось далі. Вода, яку п'ють тернополяни, якісна, одна із найкращих в Україні, і це офіційний факт, каже виконуючий обов'язки завідувача лабораторії хіміко-бактеріологічного контролю питної води Тернопільводоканалу Наталія Борщук. З бактеріологічного боку особливо. За цей рік не було жодного випадку виявлення кишкової палички. Кожного дня проводиться контроль за хлоруванням води. Хлорування води – це є обов'язкова процедура, тому що кожне місто, яке подає воду, воно повинно знезаражувати воду. Хочу сказати, щоб тернополяни не переживали. Якість води відповідає по бактеріологічних показниках вимогам Санпіну. В нас не виявлено ні одної бактерії групи кишкової палички у воді. Лабораторія перевіряє воду централізованого постачання, складається з трьох відділів – хімічного, бактеріологічного і радіологічного, розповідає пані Наталія. Кожного дня відбирають воду із водозаборів та перевіряють її. Окрім того, періодично інспектують воду із свердловин та з розподільчих мереж. Якість питної води паралельно визначає лабораторія Держсанепідемслужби. У лабораторії контролюють якість води, визначають всі необхідні показники, починаючи з досліджень запаху, кольору і смаку. Потім кваліфіковані лаборанти за допомогою реактивів визначають хімічний склад та відповідність води. Якість води – це є сукупність фізичних, хімічних і бактеріологічних показників. Вони повинні відповідати вимогам державних санітарних норм. Я хочу запевнити наших споживачів, що вода, якість води централізованого водопостачання відповідає вимогам Санпіну по бактеріологічних, хімічних, радіологічних показниках. Досить багатьох людей навіть є алергія, адже відомо, що досить багато хлорки додають у воду. І я вважаю, що в Тернополі вода повинна бути набагато кращої якості, і це буде набагато краще для життя наших тернополян. Звичайно, вживаю воду привозну, ту, що привозять, от добра вода, а машини приїжджають. А з крана пити її, звичайно, варити пити неможливо, тому що дуже осад і дуже хлоркою відчувається. Щодо хлорування води, то його, як стверджують у лабораторії, здійснюють по мінімуму. Хлорують не надто сильно, щоб вода була безпечною в епідеміологічному відношенні. Доза хлору відповідає вимогам 0,3-0,5 мг на дециметр кубічний. Вода повинна обов'язково знезаражуватися. Я би хотіла побажати нашим людям і запевнити наших тернополян, що нашу воду з крана варто пити, тому що наша вода є підземна вода. Не кожне місто на Україні може похвалитися, що воно має таку прекрасну воду, як наша. Чим підземна вода є кращою? Тому що вона захищена від зовнішнього впливу, що немає там різних шкідливих мікроорганізмів, немає солей важких металів, різного хімічного забруднення. Олександр Гаврилюк – перший скрипкових справ майстер, якого ми відкрили на Тернопільщині. Він ціле життя займається музикою. Уже років 15 керує народним аматорським чоловічим вокальним ансамблем «Данилівград» Шумського районного будинку культури. А 2 роки тому виготовив першу скрипку. На цьому не зупиняється і в роботі вже наступна. Ідею виготовити скрипку виношував давно, і лише у 2011 році вдалося її втілити у життя. Свій інструмент створював на основі батьківського трофею, який той привіз з фронту. Він її привіз з Бреславу, Вроцлав, у 45-му році, коли вже війна закінчилась.
Як дістався батькові цей трофей, пан Олександр не знає, але ще до сьогодні інструмент вабить не однією таємницею. Та й рік, який викарбований усередині, 1720-й, багато про що говорить. У 80-му році я її привіз сюди вже, скрипку. У 80-му році сюди, в Шумськ. Ну, але воно та ідея була, щоб то зайнятися тим. Але то воно скрупульозно, то воно так не займеться, що я... А сьогодні я вже почну робити. Бачите, воно якось спонтанно прийшло мені, то я вже в 11-му році зробив от свою першу скрипку. Щоб дерево зазвучало у скрипці, потрібно, щоб воно найменше 5 років сохло на дворі, зимою морози виганяли з нього вологу, а літня спека її висушувала. Вдача є, зробив таке, а то дуже тяжко, щоб був покинув, все. А то, щоб був покинув і так подумав, що в мене не виходить, все. А я до останнього йшов, щоб воно в мене вийшло. От я прагну того, і так в мене дійсно вийшло. В Олександра Гаврилюка уже 5 скрипок, серед яких і батькова, і його. Нехай пробачать професіонали, але, як на мене, скрипка звучить. Можливо, треба підлаштувати, щось підкрутити, підтягнути, але... У Шумську з'явився свій місцевий Страдіварі. Кожен майстер має свої секрети виготовлення, але не кожен охоче ділитися ними. Щось розкаже, але не докаже. В Олександра Гаврилюка таємниця у руках, у бажанні творити, у бажанні бачити добро. Якщо вона має звук, і вона має вигляд, наприклад, так би на мене, так би на вас, то другу хочу я лучше зробити ще, розумієте, щоб вона, ну і дерево лучше, і звук лучше. Першу скрипку він назвав Наталія, на честь дочки, яка померла. Цей інструмент він нікому не продаватиме, а залишить на згадку родині, що передавалася від покоління до покоління. Адже служити скрипка може століттями. Хто зна, може через віки поціновувачі шукатимуть дрібний підпис всередині скрипки Олександра Гаврилюка. Так само трепетно, як шукають написане у 18 столітті ім'я Антоніо Страдіварі. Майже 3000 кілометрів за спідометром просторами України від Тернополя до Запоріжжя і назад на велосипеді. Таку подорож здійснив краянин Сергій Хлєбас. Біолог за освітою і краєзнавець у душі пан Сергій мандрівку планував заздалегідь. У дорозі був 22 дні. За день на велосипеді долав 200 кілометрів. Відвідав український державний степовий заповідник «Кам'яні могили» та археологічний заповідник «Кам'яна могила». Хоч звучить схоже, але це різні пам'ятки. Обидві цікаві. Так, це єдине місце, де зберігся кам'яний степ у нас в Україні. А кам'яна могила на річці Молочна, це біля Мелітополя, відома тим, що на ній знаходиться дуже багато петрогліфів. Як зізнався велотурист, під час мандрівки йому зазвичай щастило. Тільки от дошкуляли комарі на острові Хортиця. Траплялися пригоди на шляху, але про них Сергій Хлєбас згадує лише з посмішкою. У мене був товариш у поїздці, це Михайло Гросуляк. В один момент на Різдворіжжі ми поїхали в різні сторони. Добре, що в нас зараз є мобільний зв'язок, і ми вчасно зізвонилися і визнали, що їдемо по різних дорогах. Дощі і палюче сонце велосипедист не вважає випробуваннями, адже мандрівник був до цього готовий. За місяць до подорожі почав тренуватися, щоб не підвела фізична форма. Тепер він закликає усіх подорожувати на велосипеді. Люди набирають дуже багато зайвого, стараючись взяти все на всі випадки життя. Я не виключення. З того, що я брав, а я вже, маючи досвід тривалих поїздок, старався брати не дуже багато зайвих речей, все рівно половину речей, як я зараз переконався потім, можна було не брати. Подорож на велосипеді Україною – не перша тривала мандрівка для чоловіка. На двоколісному транспорті він вже відвідав немало європейських країн. Україною подорожувати дуже приємно і дуже цікаво. Не втомлюється переконувати усіх пан Сергій. І коли ми їхали отими відкритими просторами, які колись були степами, ну зараз це поля там, по Кіровоградщині, і навкруги тільки небо, тільки дорога, тільки поля, це надзвичайно фантастичні враження. Такого в Європі, наприклад, немає, яка заселена густіше, цього просто там не відчути. А ще подорожувати на велосипеді недорого. На мандрівку Сергій Хлєбас витратив менше 1000 гривень. Зараз готується до наступної подорожі. Восени на велосипеді вирушить у Крим.
На цьому у мене все. Бажаю вам сонячного настрою і побачимось у наступних інформаційних випусках.